Мой плакат має вельми просты посыл. Наша ўлада нелегітымная. Наша ўлада самазваная. Пасля 96-го года і здійсненого конституційного перевороту яна не має ніяких легітимних повномоцтв, штось нам дозволяць ці забараняць. І я своїм плакатом хотів підтримати заклік Миколая Статкевича про те, що для того, каб нам святкувати наші національні святи, для того, каб нам збиратися на мирні сходи, нам зусім не обов'язково просити дозволу у диктатури. Ми можемо збиратися там, де ми хочемо, і там, коли ми хочемо. Це наше гарантоване міжнародне право. Мені 26 років, я дисидент білоруський, леволіберальний націоналіст по своїх переконаннях, гомосексуал так само. Ось. І я просто зрозумів на певному етапі, що мой удзел патрэбны гэтай краіне, што удзел кожнага на вагу золата, і я не мушу заставацца ў баку ад асноўных падзей. Я думаю, што будучыні мне і разам з іншымі людзьмі ўдасца пераламіць сітуацыю да лепшага.